підтримуємо нашого гостя з Києва, Марія Узбіку. Давайте, київляни, не підтримуйте Давиду. А, також хочу сказати, що гостями нашого заходу є Українська служба порятунку, яка також з Києва. Вони є засновниками даного заходу. Особлива подяка Павлу Петровичу, який зараз уважно слідить за своїм, за розвитком свого дітища, самого заходу. Можемо привітати його з четвертим мотороде в Україні. Поки що бачимо чудове проходження даної траєкторії. Ай, да, є, маленька помилочка, зараз не сказав, буду мовчати. Підтримуємо учасників, прохання до київлян, підтримуйте свою землячку, вона у вас така маленька, тендітна, на мотоциклі. Зараз 9:30.